Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з питань впровадження громадського партисипаторного бюджету в місті Кременчуці. Про головні питання порядку денного робочого засідання у нашому наступному сюжеті. У Кременчуці проекти «Громадський бюджет» впроваджуються вперше. 11 ідей кременчужан на кожну вартістю до 100 тисяч гривень буде реалізовано. Громадські ініціативи можуть стосувати створення нових об'єктів або ремонту чи модернізації вже існуючих. Наприклад, можна запропонувати створити у місті велодоріжки чи реконструювати занедбану будівлю колишнього кінотеатру. Щоб реалізувати власний замисел, для цього потрібно зробити наступні кроки – знайти 15 однодумців, які підтримають та підпишуть заявку. Потім роздрукований проєкт з підписами принести до відділу звернень громадян, що знаходиться по вулиці Першотравнева, 1 та площа Перемоги, 2. Людина прийшла, запропонувала свій проєкт, ви його зареєстрували, ви його відсканували, розмістили на сайті. Далі проєкт йде у нас по структурним підрозділам і попадає на робочу групу. Якщо члени робочої групи та структурні підрозділи підтвердять, що ідея дійсно гідна, то проект ставиться на голосування і кожен зможе проголосувати в онлайн-режимі. Ці проекти, що наберуть більшість голосів, і будуть реалізовані у 2017 році. Сьогодні члени робочої групи обговорювали розробку сайту, на якому відбуватиметься голосування. Про проекти «Громадський бюджет» мають знати якомога більше. Відповідальні за проект проводили зустрічі з городянами. На цій зустрічі люди прийдуть із конкретними своїми проектами, і в них питання лише там, ну, куди писати, чи як подавати, чи що вписувати, а що не треба вписувати. Тобто вже із конкретними напрацюваннями. Усі побажання та зауваження щодо системи інформування населення та розробки онлайн-голосування члени робочої групи взяли до уваги. Наступне засідання відбудеться 30 вересня.